Після звільнення із російського полону Едему Бекірову знадобиться більше року на відновлення здоров'я. Про це розповіла донька колишнього обранця Кремля Елеонора Бекірова. Днями Едем Ага переніс складну операцію на серці. Сьогодні його в лікарні навідав голова Меджлісу. А його адвокат повідомив, що через сфабриковану справу Едема Бекірова позиватиметься до Росії в Європейському суді з прав людини. Про все докладніше мої колеги. Елеонора Бекірова не стримує емоцій, коли говорить про звільнення із російського полону свого батька Едема Бекірова. Каже, після звільнення він чи не щодня згадує про політв'язнів, які залишаються у російських застінках. А ще кілька день тому він переніс 5-годинну операцію на серці. Нині у стабільному стані, однак за прогнозами лікарів відновлюватиметься щонайменше рік. Мені до сих пор не віриться, що це все закінчилось, тому що 270 днів – це були бессонные ночи, слезы, стресс. Когда я приезжаю сейчас в больницу, я нахожусь с ним, я чувствую себя ребеночком, который не хочет отпускать руку отца. Я не могу наговориться с ним. Спроба передати 10 кілограмів тротилу, 190 бойових патронів та організація схорону. Саме у цьому звинуватили Едема Бекірова окупанти. Його затримали на адмінкордоні з окупованим Кримом ще у грудні 2018-го. Адвокати колишнього обранця Кремля кажуть, звинувачення абсурдне і необґрунтоване. Через стан здоров'я він не міг підіймати такої ваги. Эдем Бекиров является инвалидом первой группы. Незадолго до этого он перенес операцию на сердце. Ему были установлены 4 шунта. И, собственно, по медицинским показаниям он больше килограмма поднять не мог. Кроме того, у него ампутирована нога, диабет. Ба більше, через необґрунтованість затримання Едема Бекірова у грудні 2018-го у Меджлісі вже готують позов до Європейського суду з прав людини. Про це під час зустрічі з колишнім бранцем зазначив голова Меджлісу Рифат Чубаров. Надо сделать по этим материалам выборку всех персоналей, всех следователей, прокуроров, судей, которые были вовлечены в этот процесс. Да, врачей обязательно. А врачи это с точки зрения того, что они практически подтверждали ложные, необъективную давали информацию. Вже у лікарні Едем Бекіров розповів, спецслужби РФ пропонували йому співпрацювати, та він відмовився. Якщо я написав би соглашення з ними, значить вони повинні були сказати, що Рифат Чубаров команду дав мені, що я приїхав на територію Криму, Ленур Ислямов мене загрузив этими боеприпасами, чтобы я здесь произвел теракт. Они вот этого хотели. Они не хотели моего освобождения под домашний арест или выпустить вообще. Они хотели, им нужен был не сколько я, сколько нужен был Чубаров и Ислямов. Вот эти две фигуры. Они хотели сделать просто дело, чтобы дискредитировать всех крымских татар. Да. Вот это дело, которое их интересовало больше всего. Попри звільнення, Едем Бекіров залишається у статусі звинувачуваного. Справу проти нього в окупованому Криму мають розглянути 13 вересня. На черговому засіданні захист надасть документи про перебування Бекірова у лікарні, а відтак неможливість фізично з'явитися до зали суду. Вікторія Козуб, Максим Кондратенко, Заман, АТР.